Вітаю вас! Ви дивитесь власні підсумки. У студії Євгенія Гулько, і сьогодні для вас тільки найцікавіші новини тижня. Го лютого відбулася сесія Вінницької обласної ради. Розглядались питання, серед яких і внесення змін до рішення 27-ї сесії обласної ради про обласний бюджет на 2018 рік. На сесії також піднімали ряд наболілих питань, серед яких питання стосовно незаконного будівництва полігону твердих побутових відходів на території Людавської сільської ради. Люди просили, аби до комісії при Вінницькій ОДА з приводу цього питання включили представників сіл. Міністерство вказало нам на те, що не пройшло державної екологічної експертизи вказане будівництво. Як ми зараз можемо у Вінницькій області підтримувати такі проекти? Валерій Вікторович, ми зобов'язані згідно норм чинного законодавства слідкувати за дотриманням законності. Я звертаюсь до вас не глухої поваги в цьому питанні. Валерій Вікторович, я дуже прошу, щоб до складу комісії прийшли прості активісти і представники. Одне питання задам. А ви знаєте, хто там довозить сміття зараз понад кругом полігону? Знаєте, що там штучний зробили полігон, невідомо хто вивозив? Ви це знаєте? Ні, я задаю питання. Ви це знаєте? Я знаю, що ви говорили. Я навіть знаю, хто ви, де ви народились, де ви працюєте. Що зробити ще негатив, який в місті Вінниці, в Вінницькій області, щоб ви цим займались? Подробиці на сайті власної інфо. Співробітники Служби безпеки України під процесуальним керівництвом прокуратури викрили на хабарі начальника одного з відділень поліції та першого заступника керівника однієї з місцевих прокуратур Вінниччини. Працівники спецслужби виявили, що посадовці вимагали хабар у розмірі 3 тисячі доларів за те, що вони не притягнули до кримінальної відповідальності комерсанта. Заступник керівника прокуратури та поліцейські працювали через двох посередників. Після отримання хабара співробітники СБУ затримали усіх фігурантів справи у різних місцях області. Всередині січня вінницьке медмістечко, що по Хмельницькому шосе, опинилось в холодному полоні. Чому посеред зими виник справжній колапс з опаленням, намагалась з'ясувати наша знімальна група. Чому сталася аварія, невідомо, але наслідки не забарилися. Першими відчули температурну зміну вночі відділення поліції та дім малютки. Ми зараз знаходимося біля обласного дитячого будинку малютки в місті Вінниці. І хочемо дізнатися, чи тепло спалося дітям цієї ночі, і чи добре поступає тепло в цьому році у дім малютки. Виявляється, що холодніше стало на другому поверсі, але вдень батареї знову ставали теплими. Детальніше дивіться на сайті власної інфо. Гарячі події, журналістське розслідування, життя громади, соціальний захист, дозвілля та інтернет-телебачення. Заходь на власну інфо. Під час сесії в Ладижинській міськраді Віталій Сутик запропонував внести зміни до проекту рішення про скорочення відділень лікарні. А саме замінити словосполучення «приблизну кількість відділень у лікарні» на мінімальну кількість відділень у лікарні. Міський голова у відповідь на пропозицію депутата відреагував досить неординарно. Далі у відео. Чого ви улыбаєтесь? А що мені плакати? Плакати всі потім будуть. Коли ви свалите відсюди, а не буде у нас відділень. Куди звалю? Ты что, придурок? Или ты мне специально, чтобы я тебе такие слова говорил? Ну ты что, прибацанный? Как вы с ним работаете? Как он выполняет свои функции на Ладыжинской ТЭЦ? Выполняю, Валерий Иванович. И достойно выполняю. И плачу налоги. Дай Богу, чтобы психиатры остались в Ладыжинской. И плачу налоги вам. Нам? Да, вот вам конкретно. Чтобы вы распоряжались, а я копейкой ни одной не могу распорядиться даже. Почему? Я что, бюджет принимаю или что? Ну что ты несешь? Ну что ты за дурак такой? Детальнейше дивіться на сайте власної інфо. У школе.
школі села Медвеже Вушко Вінницького району 8 лютого з урочистостями відбулося відкриття внутрішнього туалету. У повідомленні йшлося, що керівники району та очільник села перерізали довгоочікувану стрічку та із задоволенням оглянули відремонтоване приміщення. Голова Вінницької РДА розповів, що було докладено чимало зусиль, аби умови у навчальному закладі стали кращими. Зазначається, що на ремонт було залучено 300 тисяч гривень. Проте згодом з сайту Вінницької РДА зникло повідомлення про це урочисте відкриття. Три бронзові медалі Кубку світу з лижних перегонів та біатлону здобула 22-річна спортсменка із Бару Вінницької області Ірина Буй, яка не має пальців на лівій руці. Змагання проходили в німецькому місті Фінстерау, і наша паралімпійська збірна протягом 2 днів виборола 17 нагород, з яких 6 – найвищого гатунку. Прикметно, що Ірина Буй майже відразу поїхала на зимові паралімпійські ігри. 9 лютого в південно-корейському місті Пхьончхан розпочались зимові олімпійські ігри. Зібрались понад 2,5 тисячі спортсменів з 92 країн світу. Вони будуть змагатися в 15 спортивних дисциплінах, аби отримати одну з 102 нагород. Україну представляє 33 спортсмени, які здобувають медалі в таких видах спорту, як біатлон, гірські лижі, двоборство, лижні гонки, санний спорт, скелетон, сноуборд, фрістайл та фігурне катання. Кореспонденти власної інфо слідкуватимуть за перебігом змагань і по їх завершенню 25 лютого розкажуть про остаточні результати. Читай та передплачуй тижневик «Правди сила». Підписний індекс 97927. 7-річна Іринка Химич, яка живе у селі Березина Вінницького району, страждає на рідкісну невиліковну недугу – прогерію Хатчинсона-Гілфорда, тобто раннє старіння. Маленька дівчинка має організм, хвороби і зовнішність, як в старенької бабусі. Таких дітей у світі менш сотні, і маленька Іринка серед них. Ця хвороба невиліковна, проте в Інституті досліджень у Бостоні лікарі вивчають цю хворобу і намагаються створити ліки, які будуть гальмувати ген старіння. Найближчим часом мати дівчинки хоче туди повезти Іринку, аби спробувати продовжити життя дитини за допомогою цих ліків. Проте родина зіштовхнулася з іншою проблемою – фінансовою. За дитиною необхідно постійно дивитись, тому мати не може піти працювати, а батькової заробітної плати вистачає лише на те, щоб зводити кінці з кінцями. А дівчинка потребує постійного, особливого піклування, нових ліків, дороговартісних вітамінів та спеціального харчування. Для бажаючих допомогти дитині є картка Приватбанку матері Іринки Химич Діни, номер якої ви зараз бачите на екрані, та контактний номер телефону. У Вінниці проведуть конкурс «Малюнка для дітей» на тему «Молоде покоління за безпеку свого міста». Цей конкурс створили для того, щоб сформувати у дітей навички безпечної поведінки на вулиці і вдома. У конкурсі можуть взяти участь усі учні загальноосвітніх шкіл міста та області, позашкільних навчальних закладів, шкіл, інтернатів та дитячих будинків Вінниччини. Конкурс проводиться на добровільних засадах із 12 лютого до 12 травня 2018 року. Нагородження переможців відбудеться у День захисту дітей. Це були власні підсумки. Ми бажаємо вам тільки гарних новин. Зустрінемось за тиждень.